Вітаю вас, шановне панство. Ви на каналі «Твоя рибалка. Осінь». Це непроста осінь. Це коли трохи хвилююсь. Це коли наші хлопці почали виганяти ворогів з нашої землі. Це видатна осінь. Тому слава Україні. Героям слава. Ми продовжуємо. Десь примерно так рік тому, може трохи більше, вихід цього інструмента наробив фурору. Спочатку був достатньо міцний анонс цього інструменту, про нього говорили, і ще ніхто не бачив, але вже такий, знаєте, ух. Потім вийшов, були тести, знаєте, були тести, на які, ну, зараз спробую. Було таке враження, що за кадром стоїть якийсь чорт з відомістю о зарплаті і перевіряє, чи все сказали, чи всі хвалібні відзиви про цей спінінг сказали, чи ні. О, все, будь ласка, твої бабки. От. Хтось сказав, що цей спінінг так краще за японський. Хоча, давайте розбиратися, про що я собі. Це Крезік, лінійка Оріон. Тут його назва, якщо хочете. Коротше, це ультрік, який має зріст 2 метри 9 сантиметрів, який має тес 0,75 грамів, вага його 64 грами. Десь щось так, по ПЄ 0,24. Коротше, розповідали різні речі. Казали, що він захмарить все. Ну, ми виждали, і зараз з вами спробуємо розібратися, що це таке. У нас був один товариш на тесті від цієї компанії. Це була друга генерація, так, Nano Zero SE. Це версія, як я її тоді назвав, народна. От. Він мені сподобався. Кажу, чесно, він мені сподобався, і сподобався тим, що в ньому є такий, на мій погляд, дуже важливий баланс ціна-якість. От це для мене. Що в цьому інструменті, я не знаю. Тому збираємо і будемо з вами тестити. Кажуть, що тест 0,7 грамів 5, тому першим буде ця джиголовка, яка важить 0,6 грами, і оцей витвір мистецтва. Це дізік. Я не пам'ятаю, скільки він важить. Ну, дуже. Це наша гордість. Я Fish & Bait. До речі, скільки б я можу показувати? Сайт ось тут. Робіть закази. Це ракета-бомба-самольот. Зараз отаку штуку зробимо і почнемо тест цієї ваги. Допомагати буде в цьому тесті Лувік тисячний, більш я маю таку думку, що нічого ставити не треба. Щодо спінінгу, ну так скажемо, на перший погляд цей інструмент, ну, має коштувати десь доларів 150. Ну, це на перший погляд. Бланк Торей, кільця Фуджі однолапові, там є титан, вставки сіковські, ВСС-ка перевернута. Це мені не дуже подобається. Але спортсмени, вони ж не так тримають. Вони ось так, то може, ну, не... Коротше, шнурочок 0,2. Про приманку вже сказав. Ну, поїхали, як кажу. Так. Перший закид. Ну, так вам скажу, як для 0,6 грамів, ну, непогано. Дуже непогано. О! Яка приманка, така й риба. Як то кажуть, утренній окуньочок. Рибку відпускаємо. До речі,
Дядько Гарнюня, давай додому. Дядько, який тестував, вказав на те, що спінінг треба відносити до мебарінгового інструменту. Хлопці можуть зауважити, що вклієчка не така ж і м'яка. Тому трохи поставридити, непоганий закид, можна запросто. Це не хард-соліт, явно не хард-соліт, але ловити ставриду дуже запросто. То практично наш монтаж і є ставридний. Опанно. Ну, давай, доганяй. Тобто морська джиголовка, приманка. Непоганий закид, непоганий для зросту 2 метри 9 сантиметрів. Ну, трохи вітерець нам допомагає, ну, непогано. Ще один закид, щоб подивитись, хто там живе. О, далі. Дощо того, як відбиває дно чи не відбиває дно вершинка, я вам скажу таке. Років 10 тому в мене був спінінг, який мав назву Білеза прототип, це графіт-лідеровська штукенція. Чим була для мене інтересна ця Білеза, чому я її за нею гонявся та потім придбав. Вона була єдина в лінійці з клійкою. Тому вона тоді, багато років тому назад, вже відбувала при 0,7 грамах дно. Це для мене такий показник. Ну, не дивина, не новина. Так що, то таке. Але цей хлопчина з цим справляється. Опана. І, до речі, непогано. Кинув трохи далі. У кушок трохи більший, з'їв так з'їв. Продовжуємо. Далі змінюємо, це буде вольфрамчик 1,5 грами. Ну і такий малесенький твістерочок. Наскільки зміниться закид, подивимось. Тут же спробуємо. Опана, отам, мабуть, риба є. Абдельмах, тобто все гаразд. Так, дивимося на вершинку. Все гаразд. Тобто, робимо проводку, чіпляємо рибку і тягнемо його до себе. Рибка, рибка, к нам прийди. Ну, перша маленька розвідувальна така. От, зараз подивимось, що там далі. 1,5 грами, а точніше десь 1,7 грами. Закид виліз. Реально. Є достатньо чітка робота вершинки. Закріплюємо успіх. Ну, правда кажу, кидає він непогано. Так. Дивимося, що там на вершинці. Працює. І спокійна проводочка. Опана. І що? Бачили? Нюхав. Нюхав, трохи гризанув. Ну. Ну, нормальна приманка. Йоп, бей брід, що тобі?
Оцей хлопчина дуже балований був. Але непогано. Тобто 1,7 грамів. До речі, про поклівон. Ну, ми всі знаємо, що отака матрасня клює жадно. Теребенить ту приманку, як бішаний. Але непогано. Все передається по бланку. Непогано. Закид. Закид радує. До речі, вранці, можливо, треба проводки робити більш інтенсивні. Рибка харчується. О! Тільки почав хвалити, воно весь, ну, біс з тобою. Зараз другого спіймаю. Тому, ні, ми змінимо приманку. Змінимо. Так, міняємо на щось таке. Стоп. Блешеньку. Блешня буде зараз. Тут є такий малий набірчик. Суто ультралайтовий. Тому ось цю красуню візьмемо. Вона грамова. І спробуємо. Оця річ живе у сумці десь років 7. І працює. Так, блешенька. Маленька, гарненька. По закиду дуже непогано. Та я вже казав. Тобто, з цим все гаразд. Ну, ось бачу перший момент. Йохиме показувала вершинка, як працює блешня. Це не дуже. Не знаю чому, але показує, але таку трохи змазану гру. Так, де риба? Ось замідляємося, ми робимо. Ми це завжди до зриву. І шукаємо полосатого другана. Де ти є? Тобто, що, отаке? Категорично ні? То блешеньки ні? Ви що, здуріли, хлопці? Ну, клювайте. О! Ну? Тобто, бачили? Категоричний ні. Гаразд, міняємо приманку. Але ось такими малюками, 0,9 грамів, вона дуже непогано себе поводить. Непогано. А ось такий витвір мистецтва, як вам? Це борталочка. Це наше все. У мене склалося таке враження, що вони підслуховують, чи я про окунів. Чим ми сьогодні будемо ловити, тому кричать джиг давай. Що джиг давай? Давай на оту, на борталку, на маньячечку. Джига, зараз буде вам джига. Ой, там така монстрина. Що ховайся. Риба-трава. Клює виключно на оберталки. Далі йдемо. 3 грами гатіо слім у розмірі 2 дюйми. До речі, у відео прошлого разу, де там спочатку щуку спіймали, оце був колір. Мотороїл. Так. 3 грами вона не... Коротше, вона його пуляє. Так. Ну, зрозуміло, що вершинка відпрацьовує на твердий п'ятірочку. Там разом десь грамо 4 з хвостом. Так що практично це її
тестовий діапазон. До речі, що хочу вам сказати, я терпіти не можу ставити ваги більш, ніж сказано на бланку. Ух ти! Так, треба чи робити проводки, чи теревеняти. Чому? Ну, два покльвона за одну проводку – це нормально. Чому? То не просто два покльвона. Ну, що це таке? А я казав, що цей колір – це ракета-бомба-аероплан. Так. Чому не люблю? Продовжую мислю. Для того, хто купляє спінінг, це є орієнтир. Що, які приманки, якої ваги. Вихвалятися тим, що спінінг може закидати більше, нема сенсу ніякого. Вкажіть вірний тест. Ну це таке. Кожен з виробників підходить до цього процесу якось по-своєму. Американці – це мракобеси. О, що в мене є? В мене є ось така риба. Це теж дізі, але на грамовій джиголовці. Щось мені дуже сподобалось на малих вагах. Ні, це ж тест, це ж не рибалка. Багато хто скаже, що тут така за робота? Прийшов на рибалку, приманки, вудки. Отака робота. Так. Був окивон. Так, пришвидшуємо. Опа! Там малеча. Клює малеча. А приманку я змінив. Вона не 2 дюйми, а 2,4 дюйми. Тобто, маю намір щось більш крупніше спіймати. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, опа, ай! Що, опять хвост з'їли? Та ні, хвост є. Непоганий закид. Ще раз констатую, це непогано. Як для 2 метрів і 9 сантиметрів, дуже-дуже непогано. Ну, так скажемо, на 4 грамах практично під. Вона не валиться. Я вже про вклієчку кажу. Опана. Ну. Та що ж це таке? Ти ж хватай, чи що? Мені ж треба показати на 5 грамах та далі. Я ж не можу ставити вам оту вашу. Ага, можу. Можу і запросто. О, підійду ближче, покажу, що він творить з нашими приманками. До що атак, їх було 3. Ну, ви бачили. Спочатку з'їли хвіста, ну, це традиційно вони. А потім бачиш, ну, що казати. Маємо те, що маємо. Непогано. А зараз знову залізяка. Це пількірочок від Firefish. Хочу спробувати. Ну, якщо на морі, якщо ставридка, якщо. Так, по закиду. Йоп. Оце йо, це дуже далеко.
Погляньте на те, як себе поводить вершинка. Запросто можна на морі ловити на пількера. До речі, якщо порівняти, казав чи ні, з Шиманою, наприклад, з Орешкою, ота яка 0,4 грами, там вклічка типова мебарінгова. А тут я б сказав, ні, це не хард-солід, точно, не хард-солід. Але використовувати її під море запросто. Повторюю, йод, це було дуже далеко. Ультрафіолет. Це такий колір, який подобається хижачку. Такому малому, полосатому, гарнюні такий. Ось 2 грами, це ой. 2 грами. Ой-ой-ой. Ти бачив, кого я там тяну? Це отаке, отака срань була. Боже мой. Ховайся, ховайся. А там хто? Ой, там малюки є. Так. Хлопчики. Та й дівчатка. А ну-ка, на ультрафіолет. Ну. Опана! А оце вже ультрафіолет. Оце вже ультрафіолет. Ви бачили, витягнув, як отого баса витягують спеціалісти. Ну, конечно, немалую роль в поїмці цього окуня зіграла наша приманка. І ще треба відмітити, що спін був теж на висоті. До речі, приманка дуже мала. Але після такого гризу, як був, вона ще жива. Тобто силікон, з якого виготовляє свої приманки компанія Йофішинг. Ось такий реклама. Маю право. Так, нема нічого. Що до Ромчика? Ось туди. Чую ж воно веде. Сльоту шмарить. Ух ти. Ще один атакун. Ще один атакун. О! Хлопці, пора закінчувати це, бо це вже не тест, це вже кайф. Я вам точно кажу, це кайф. Дивіться. Сьогодні не хочу переривати риболовлю, наш тест. Що хочу вам сказати? По-перше, однозначно, і це вже ми робимо, цей інструмент буде у продажу в нашому магазині. Чому? Ну, спочатку ще раз пройдемо по його характеристиках. Зріст 2 метри 9 сантиметрів. Вага. Там написано 63,5, коротше, 64 грами. Тест 0,7 грамів, 5 грамів. Ви це бачили. 0,7,
3, 4, 5, все працює, дуже непогано працює. По ладу екстра фаст, хоча, на мій погляд, він займає таку середину між хардсолідом і солідом. Тобто, можна працювати на морі і запросто ловити ставрідончика. Кільця мають титанові рами, непогано, вставки SIG, катушка-тримач Fuji VSS, гайка трохи ззаді. Призначення, ну, по-перше, джигувати їм кайф. От кайф. Але бувають такі моменти, коли треба, ну, може, на залізяку на якусь змінити. Він з цим справляється. Дуже непогано. Сказати, що там же залізо це не його, це не так. Я пільки розставив 5 грамів. Для нього це забагато. Ну, не те, що він не може з ним нічого робити. Він його швиряє достатньо далеко, але це не його. Для того, щоб в товщі води анімувати цим пількером, 3. От 3 грами це його. Далі, що ще таке, що сподобалось. Він дзвінкий, він чутливий. Тобто, якщо оце все взяти докупи, ну, розумієте, я не можу цього вам передати, але три догонялки за проводку, і там хтось ще й був. Я встановив, може, зараз хтось ще прийде. Але три догонялки, і я їх всіх чую. Тобто, трохи познайомимося ближче з ним, ти розумієш, ну, можна так казати, чи не можна казати, яка риба по розміру. Тобто це полосатий малюк або щось крупніше. І це все запросто по бланку передається. Тобто, коли я кажу, що непогано, це для мене те, що я чую, що там з приманкою відбувається. І це кайфово. Тобто, ну, давайте так, якщо по-чесному, там хтось з тестерів сказав, що це то crazy fish, то практично японський. Так, а що тут? Ну, давайте будемо адекватні. Це Торей 40-й. Це Fuji. Що нашого, українського, це розробка. Це яку вклеєчку поставити, як кільце розставити. Поклевон був. Я розумію, що коли... Ой-ю! Бачили? А це поклевон! Курва, вкрасти хоч. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, яка моцняга, ба? Які побажання? Ну, по-перше, скажу так, що якщо ви зберетесь і розглянете цю модель як джиговий інструмент, яка коштує, повторю, я, ну, десь, ну, трохи менше, ніж 150, так, баксів? Ну, щось таке. То його можна брати. Запросто. Якщо, ну, пристібатися трошки і йти на конкуренцію з японцями, я б трохи змінив дизайн. Ну, це суто моє. Я б змінив ручку, тому що практично
покльовки огонь. Практично ти тримаєш її 45 градусів, джиговий хват. Я не спортсмен, цього не роблю, тому мені так комфортно було. Тобто гайку вперед і розвернути. Ну, на мій взгляд, таке. І ще. Оця залізяка. Оця залізяка. Ну, суто моє. Тут вона не потрібна. Є хук-кіпер, який встановлюється на любий бланк, а потім з цього знімається. Не зрозумів цього. А так, хлопці, непогано. Тут хтось непогано потрудився. Тут є праця, тут є. Тут є те, що я називаю, що з душою він зроблений. Опа! Ось так от натягну шнурика і тримаю. А воно ж там таке виробляє. Ні. Ти що творить? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Яка це гарнюня. Так, все. Висновок. А я вже казав його. Вещ. Хлопці, це не Йохеме, це не Евергрін. Ні. Ну, зрозумійте. Але це той інструмент, який може вас радувати. Конкретно. Утро, осінь, ой. Це все. Ну що, любі мої друзі, до нових зустрічей, до нових файних інструментів. Оцінку? Ну, не буду ставити. Гарно і все. Ось так. Тому я думаю, що ми... О, тебе! Це не чесно. Це у вас не чесно, а у мене все чесно. Ну, начебто. Маленький, але що? Ми не тестували на ньому воблерки. Але, ну, так, він буде тягнути. Рідше не ставлю, тому що вони його просто порвуть. Спінінг непоганий. Тому, думаю, що ми оцю всю лінійку Оріончиків будемо тестувати, будемо вам розповідати. Що бажаю кризикам? Хлопці, попрацюйте над дизайном. І це буде непогано. До речі, я вже маю 3 спінінги, яких, ну так, не кривлячи, можна сказати, це фаворит його лінійка Bluebird. Ціна, якість, як це правильно виразити цю думку мою. Коротше, він стоїть ці гроші, які за нього хочуть. Друге, це Крезіфішевська Nano SE, Nano Zero SE, друге покоління. Ото перше було, там ручка була, як на напилку, чесно кажучи. Ну, це дурість якась була. Ну, це експеримент був. А цей гарний і оцей хлопець. Але не забувайте, що в цьому хлопцеві практично все японське. Ну, що? Ну, як тут не лайкнути? Як тут не підписатися? Вподобаєчку. Ну, все. Да, до речі. Хто вже ловив, будь ласка, свої коменти. От таким інструментом. Ну, тільки не про стафери. А ті, хто купив, ну... Тобто покупці. Реальні покупці, які купили цей інструмент, які прийшли на воду. А я, з вашого дозволу, ще одного полосатого дракончика спіймаю.